днями був підписаний меморандум про співпрацю між громадською організацією «Українські гуманітарні ініціативи» та виконавчим комітетом Смілянської міської ради. Ця громадська організація є офіційним представником Міжнародного дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Співробітництво буде полягати в питанні соціальної підтримки сімей із дітьми, посилення соціальної згуртованості між ВПО та мешканцями нашої громади. Ми дякуємо вам за співпрацю, що все ж таки у нас ми підставляємо плече нашим співгромадянам, нашим українцям. У нас їх, ви знаєте, на сьогоднішній день в місті знаходиться значна кількість, тому максимально ми їм допомагаємо. Я радий, що у нас відкриється отакий соціальний проєкт, назвімо його так, не тільки гуманітарний в плані якомусь харчовому, якомусь матеріальному, а соціальний проєкт, соціальний проєкт. Підтримка сьогодні надважлива для такої категорії громадян. Фактично, у рамках цієї співпраці вже незабаром розпочне діяти дитяча точка «Спільно» у будинку культури імені Тараса Шевченка. Це простір для батьків і дітей. Наразі вже здійснюється ремонт визначеного приміщення. Представники керівництва сміли поспілкувалися з представниками партнерів ЮНІСЕФ «Дитяча точка «Спільно» в Черкаській області. Інга Ковбаса запевнила, що все буде для відвідувачів комфортно, як вдома. У вас там наскільки... Мені було повідомлено, чого саме якби ця локація, того, що у вас там внутрішньо приміщені особи поблизу живуть. Тому ми ще на них таке акцент робимо, бо ми для них, як скажімо так, інформаційний, надаємо інформаційну підтримку, тобто, що там в місті Сміла, де вони яку можуть отримати допомогу, чи волонтерські центри. От, ну, ще такий, по цій програмі ще якби такий акцент саме на внутрішньо переміщених осіб, що ми для них працюємо як така інформаційна точка. Ну і певний пункт незламності, так чи інакше, бо в нас завжди має бути тепло, світло, там гарячі напої і можна знаходити. Це ж ми забезпечуємо. Да. Генератор то завезли, так що придбали, я думаю, що це буде дуже добре. І ще плануємо зробити деякі ремонтні роботи, також там виділити на кошти, допомогти. Але це дуже добре. Чому? Тому що дійсно той район опікує, і там багато проживає і дітей, і поряд школа, бібліотека, і лікарня. Тому ми казали про таку тісну співпрацю, про інформування. І залізницею можуть під'їжджати ще люди туди з інших таких недалеких населених пунктів. Тобто, так що це буде дуже добре. Ми ще не підписали меморандум, да, роботи вже розпочалися. Вже два дні працюють, да, міняють радіатори вже сьогодні, да, міняють вже опалення, да. Опалення підключають, вони роблять ремонт косметичний, да, приміщення, да, самого. Ну, завозять туди меблі, відповідно, будуть працювати їхні люди, так ми проговорювали. Да. Просто дуже важливий, тому що дітей треба, щоб у них з думок відійшла війна і оце страхіття, яке вони отримують. Їх треба перелаштувати зовсім на інший термін, на інший позитив. І тоді буде у них не буде розпачу, не буде ось тих комплексів, які можуть утворитися в дитини. Тому от психологи, які ви будете надавати допомогу, це дуже важливо. Оця тісна співпраця, і вони побачать розкутість вашу, доступність, і тому дитина буде тоді себе почувати безпечною навіть в тих незнайомих місцях. Це дуже важливо. У дитячій точці допомагатимуть не тільки дітям, але й їхнім батькам, які можуть спокійно залишити своїх чад в безпечному місці. Це буде осередком підтримки і родин смілян, і з числа ВПО, що буде знаходитись в мікрорайоні Шевченка.